Познайомтеся, це Василь Чернівський. Він також написав вірша на конкурс. Дивлюся на небо, яке ж воно синє, і сонечко наше, яке золоте. Моя Україна, найкраща країна, люблю її щиро, спасибі за все. За мову квітучу, за лагідне слово і музику, що так мелодійно звучить. Ми в центрі Європи, і це так важливо, ще всі зрозуміють, як добре тут жить. Друзі, Василько Чернівський нам нагадав, що ми живемо в центрі Європи. Дякую тобі, Васильку!